Влада слів на безрік не відклала і вже зранку взялася до діла. З військової бази, що під Києвом, спустили тигрів. Ці кадри знято сьогодні зранку під Васильковим, звідти до столиці півгодини їзди. Нагадаю, там 5 днів тому отаборився кримський спецпідрозділ, а місцеві тримали їх у облозі. Оточили своїми автами, встановили намети та цілодобову варту. І от сьогодні, 9:00 ранку, звідти почали виїжджати автобуси з бійцями. Дорогу їм перегороджували аж до Одеської траси і машинами нардепів, і просто живою блокадою. Тоді тигри та беркутівці повискакували з автобусів і повідкидали всі автомобілі та людей, що заважали приїхати. Кого бере? Кого бере? Це зафільмували жителі Василькова. Спецпризначенці, яких вони майже тиждень блокували у військовій частині, пробили оточення. На своєму шляху вони руками зносили автівки. Так розчищали собі шлях до столиці. Боже, скільки їх. Мама дорогая. Боже, люди поперегораждали машинами путь. Капець. Слухай, я тебе викину. Їхні мами знають, куди ви їх везете? На Банкову. На Банкову? Да.